Крумплі вдома посадили. Прийшли колорадські жуки і що зробили? Об'їли вам нать і крумплю не є. Ви що ходили? Жуку збирали, ну, ви вже не старші. А тепер це що? Це ентомологія. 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 Це то, що довкола нас є. І воно хоче жити, так і ми. Тепер ми маємо так жити, бо і вони були суті, і бо ми були суті. Найби се вчили, що є довкола, як є, і найби ставали добрішими, тими істинними руснаками.